Кишки мої, напевно, у вузол вже зав'язалися від місцевого корму. Охо-хо, сумно все це якось. Усе, от відіб'ю грошей на зворотну дорогу. І пішла ти з зона зі своїми тупими приколами. Однак і звірієш тут, народ, просто їзди кою швидкістю. Thank you.
Oh, my God.
швидко зброю сховав. Публіка, значить, переживає, спочуває. Не треба ж таке, як не пощастило. Цеглою. Не стріляйте, я здаюся. Ти ж зомбі вбило. А то як трохи відійшли трохи, ще більше переживати почали. Ні. Ну гляньте, люди, що коїться? Зомбі розвелося, як лайна. Вже й на барі цеглині впасти нема де. А чортівні, я оце дупою, мабуть, думав, коли про фотоапарат забувся. Хоч би мильницю яку. А то ж хто повірить, що тут таке? Не стріляйте, я здаюся. Швидко зброю сховав. Thank you.
Ah!
брешуть нам про ту радіацію? Ні, точно брешуть. Я тут уже он скільки сиджу, і ніяка гайка. Той йому відповідає. What have you got here? Good hunting, stalker. Хто тут? Я здаюся. Кишки мої, напевно, у вузол вже зав'язалися від нас. Сумно все це є. Треба було таки ще банку тушонки взяти. Рижі б не зірвав. А так щось малуватий запас виходить. А от чого я одного разу чув? Залишив, бувалий сталкер, свою машину у кущах. Тільки, значить, іти у справах, бачить, поруч із нею вже кровосос треться. Ну, сталкер йому тоді й каже. Валив би ти звідси, поки цілий. Той типу образився. Мовляв, мені твоя машина і захнути гріш не потрібно. А сталкер у відповідь. Машина, може, і не потрібна. Тільки всякими матюками ви місцеві. Мені вже половину фарби з неї зняли. Ого, здається, я знову Мозоліна тягну. Добре там, де нас немає. І якого дідька мене сюди понесло? Краще б удома сидів. Цю зону до бісової мамки. Загнешся тут за котячий пшик, і слова доброго ніхто не скаже. Одного разу чув. Біля блокпоста перехопили, значить, військові новачка сталкера і давай парити. З якою целью ви пытались проникнуть на територію зони, имея при себе незарегистрированное охотничье ружье и патроны к нему? А той сталкер похмельный, голова як бочка, задовбало вже все. Ну и п'яний, кажи. Був п'яний, так? Аби оце був я тверезий, та я 55 кілометрів вас.
So you're back. Well, good hunting, Stalker.
Сам'ю! Це ж... Бурився, фраєр! Берем його, тепленького! Прикри мене! Карачун тобі! Все, зажмурся! Бурим нахрен! Кончай його! Быстро! Обходи, обходи эту шелупонь! Берем его, тепленького! Прикрый мене! Эй, баклан! Разговор есть, выходь! А ну, чики-брики в домке! Вали актив! Валяй ему, я в обход! Ну я подорвал! Прикрывай! Ой, ю... Кончайте, что мы... Ствол униз.
Standing there for Stalker. If you want to go through, come up and we'll have a chat. If not, I suggest you take off before we get angry. Thank you.
знаю! Прикрой, сейчас я... Меня подонок! Я его держу! Прикрой, завалим его! Попали в меня! Thank you.
Бена!